Роналду допоможе українській армії. Львівські активісти влаштували благодійний аукціон єдиним та найкоштовнішим лотом, якого є шалик із автографами зірок мадридського Реалу. Влаштувати благодійну акцію львів'яни задумали ще місяць тому, аби здійснити свій задум і дістатись до світових зірок футболу, залучили навіть прикордонників у міському аеропорту. Тепер міркують лише, скільки вдасться вторгувати за цінний лот. Адже зараз кожна копійка важлива для потреб армійців. Це є підпис Кріштіану Роналду. І 1, 2, 3, 4, 5 ще підписи інших гравців. Аби отримати цінні автографи, львівські активісти спланували цілу спецоперацію. Болівальники розуміли, особисто підійти до зірок світового футболу вони не зможуть. Тож попросили друзів-прикордонників. Шалик був придбаний в інтернеті, після чого був переданий працівникам прикордонної служби міжнародного аеропорту Львів. Сам прикордонник, який забезпечував ці автографи, він сам провів цілий рік в АТО. Відповідно, він знав, на що будуть витрачені кошти для відпродажу цього шалика. Олександр зізнається, його обурило, що в час перемир'я люди забули про бійців на фронті, а потреби військових залишаються незмінними. Тож свій лот активісти швиденько розмістили в інтернеті, а кошти пообіцяли віддати волонтерам. На таку річ ми збираємо кошти, які підуть від аукціону. Це такий маленький прилад, який коштує 2700 на сьогоднішній день євро в Україні. Саме тепловізори перші у переліку нагальних потреб бійців на передовій. З формою та спорядженням волонтери так-сяк дають раду, проте техніка часто ламається, а гроші на нову відшукати непросто. У волонтера Богдана тепловізори вже замовили бійці з 5 військових частин, тож гроші львівських активістів, зізнається, не зайві. Найбільша проблема – це є технічні засоби. Тобто це тепловізори, прилади нічного бачення, приціли, оптика, будь-що. Ну, тобто чомусь МО до сих пір ще не закупляють речі. І це найбільший клопіт, який ми пробуємо розв'язати. Яку суму вдасться зібрати за шалик, активісти прогнозувати не беруться, бо певні, у час війни чим більше, тим краще. Станом на зараз остання ставка – 1600 гривень. Благодійний аукціон триватиме ще декілька тижнів. Придбати шалик з автографом Кріштіану Роналду шанувальники зможуть у Фейсбуці на сторінці активіста Олександра Дзюпина. Христина Влачанська, Антон Лакій, за програма «Очі на Львів ТБ».